вітаю, любі друзі. Зараз я їду в магазин купити квіти для свого садочку. Я знову хочу купити петунії, можливо, герань. Я побачу, не знаю ще зараз, не визначилася. І квіти мені дуже піднімають настрій, і раджу вам сажайте квіти у садочки. Якщо у вас немає садочка, сажайте на балконі, у вазоні. Квіти дуже розслабляють, дають якоїсь енергії. My dear friends, I drive now to shop to buy again some flowers for my garden, petunia. And I want again beautiful flowers put in the flower pot, and later I will show you again. Have a nice day, see you. Щиро вам дякую за увагу. Все, поїхали. До побачення. Я знову посадила таку гарну петунію фіолетового кольору. Вона така плетиста, буде звисати з цього вазону. Мені дуже подобається такий колір, насичений, фіолетовий. Hello, my dear friends. I have again one new purple petunia flower, very beautiful. And I also have this one, very beautiful rose. Rose petunia. А це така ніжна рожева петунія, кущова, дуже-дуже гарна. І це в мене гвоздичка. Ось вона ще більше випустила квіточок. Дивіться, дуже гарна вона така, і також вона буде звисати з цього вазону. Ось такі в мене квіточки. And here I put on my window in flower top red petunia, also very beautiful color. А тут у мене така червона петунія стоїть у мене на підвіконні. Дуже мені подобається цей колір. Дуже люблю червоний і фіолетовий. Це мої такі два улюблені кольори. Ось. Сьогодні трішки у нас вітряно, але гарно. Всім бажаю чудового дня. Have a nice day, dear friends. See you soon. Bye.